Сьогодні свій день народження відзначає відомий активіст, волонтер Олександр Ушинський. У свої 60 років він обороняв Донецький аеропорт. А коли повернувся до цивільного життя, заснував музей з витяги та трагедії України. Я вам покажу такі речі. Ну, ось, наприклад, це чудо йшло, навіть труси згубило, 50-й розмір. І його прізвище Пепеляєв. Я думаю, він спепелився, ще не доїхавши до Росії. Краснодарська якась дивізія, чи не знаю що. А це, що вони крали в наших людей? Оце є фото, підтвердження, шуба жіноча, оці сапожки, пам'ять. Ну, оце чудо, воно ще живе. А цього вже, оцього чма вже немає, так? Стримувався вже ж, загинув вже. Музей розташований у селищі Володарка Київської області. Тут зібрані справжні речі з російсько-української війни, події Революції Гідності, також навіть Голодомору. Тож, якщо ви хочете доторкнутися до справжньої історії, вам сюди. Іменинника привітали друзі, бойові побратими, волонтери. Ігор Мазур, позивний Тополя, який нещодавно повернувся з передової. Раїса Шматко, волонтер. Вона ще з 14-го року і до сьогодні доставляє найнеобхідніше нашим захисникам. Григорій Фастівчук, котрий лише позавчора відвіз волонтерську допомогу у Бахмут. Зоя Ружин з мистецьким спецназом. Ми з Майдану на війну. Я в травні 14-го року вже була на Луганщині. І з того часу, кожної неділі я на фронті. У вівторок я знову їду на ноль. І всі знають, що я в штаби не заїжджаю принципово. Я їжджу тільки на ноль. Де у вас волонтерів стільки сили береться на це? Ну, як вам сказати, сили не можна казати, де беруться сили. Бо що таке волонтер? Це поклик душі і серця. Його ніколи не можна поставити в стійло. І якщо він стомився, він вже не волонтер. Я директор благодійного фонду, звати мене Фастівчук Людмила Володимирівна. Так? Ну, за останній час ми купили і берці, і теплі штани на фліс, і куртки, і збираємо зараз кошти на дрони камікадзе. Є система, де входять і дрони, і розвідувальні дрони. Так от ми просимо всіх наших знайомих, всіх, хто нас знає, просимо зібрати ці кошти для 128-ї бригади, а також для військової частини 4100, які знаходяться в Херсоні. Я сама підприємець, волонтерю із фондом «Відбудуємо Україну разом». І допомагаємо продуктами на фронт і все, що можемо. Так само це моя дружина. Так що ми робимо, сім'я волонтерів, працюємо з 14-го року, син на війні, а ми тут хочемо, щоб наших хлопців було все задля перемоги. Ми також робимо все можливе і неможливе, забезпечуємо наших бійців всім, чим вони просять. Ще з 2014 року волонтери Григорій та Людмила Фастівщуки разом з побратимами регулярно виїжджають до найгарячіших точок, аби підтримати наших воїнів та наблизити перемогу. Спочатку повномасштабного вторгнення їхній фонд «Захистимо та відбудуємо Україну разом» відвіз на передову більше 400 тонн допомоги до Харківської, Херсонської, Луганської та Донецької областей. Бажаю здоров'я, дякую за допомогу брату Олександра Вовану та висловлюю велику самому Олександру та висловлюю подяку за кікімори, кікімористкам Борисполя. Дякую, ми все робимо задля перемоги. Дякую громадській організації «Волонтерський центр Перемога» і всім тим, хто приймав участь у цьому заході. Ми знаходимося на Бахмуті. Дякую, ми робимо все можливе задля того, щоб поскоріше над нами було мирне небо і перемога. Слава Україні! Героям слава! Були біля Кремінної, район кордону Донецької, Луганської областей. На жаль, там зараз важко, багато хлопців гине і повернулися для відновлення боєздатності. Поки наші дивізії і бригади в тилу накопичують сили, для того, щоб той контраст настав, я думаю, що з Божим благословенням, після Пасхи, ми поженемо ворога. Є от сьогодні так само бачили, як уже за невеликі гроші хлопці роблять такі дрони, які можуть літати там на 10 кілометрів в тил і
ці дрони можуть влучно попадати в ціль. І знаю, що українські розумні люди зараз вже роблять такі дрони, які можуть літати на тисячі кілометрів. Якщо Москва вважає, що вона може спокійно спати, ну, ми можемо сказати, що дорогі москвичі, спокійної ночі вам ми не бажаємо. Ігор Мазур Тополя – це мій дуже давній друг, товариш і брат. Ми вже знаємося понад 23 роки. Ми з ним пройшли бойовими стежками Донеччини, Луганщини у 2015-16 році. А коли почалася повномасштабна війна, червні-липні місяці, був старшим офіцером у роті Ігоря Мазура Тополі, яка вела бої на Харківщині, а саме в Богодухівському районі. І ми дійшли до російського кордону за 1,5-2 кілометри. Це станція Одноробівка, Уди, от Баранівка, це, ну, де йшли жорстокі бої. Григорій Фастівщук має свою благодійну організацію. Я їду за кермом, він збирає волонтерську допомогу. Я, маючи посвідчення офіцера, приїжджаю на самі передні позиції. Ми останні рази були місто Часів'яр, Кліщіївка, це приостанні. А останній раз нас вже не пустили в Бахмут, тому що там йдуть дуже жорстокі бої. А в нас машина 5-тонна, велика, вона впадає у вічі. І над нами постійно зависають ворожі безпілотники. Дуже хороший день народження пана Ушинського Євгенія, Тополів Мазура Ігоря Петровича. Я хочу побажати побратим своїм щастя, здоров'я, сили, наснаги. Але війна триває 9 років. Гинуть наші бійці. І від нас з вами залежить їх життя. Вони потребують тепловізори, дрони, антидрони, розвідувальні дрони, біноклі нічні. Це все просимо тільки українці. Ми можемо зібрати ці кошти, щоб купити і перемогти ворога. Слава Україні! Героям слава!